Це наше рідне місто Новолинськ, яке гине в рабстві наркотиків. Шприц номер один. Це наше місто Новолинськ. Прямо посеред дороги лежить голка, на яку можуть наступити малі дітки. Це шприц номер два, який лежить просто прямо на дорозі, де ходять люди. Ось тут така бруківочка, асфальтик, дім зразу. Ось шприц номер 3. Лежить біля дерева. Їдемо далі. Шприц номер 4. Ось ми зупинились прямо біля житлового будинку. І помітно, як на городі прямо лежить ще один п'ятий чи вже шостий шприц, буквально за 5 хвилин, який ми знайшли. Сьомий шприц, який прямо в кущах лежить. До речі, здається, вчора чи позавчора було в нашому місті Новолинськ прибирання міста, але шприців тут так багато, як листя. Шприц номер 8. Шприц номер 9. І шприц номер 10. Знову ж таки, прямо біля дитячого майданчика, де граються дітки, де знаходиться дім. Тут живе моя племінниця. Ось, а рядом коляться наркомани. Ось ще три шприци, які знову ж таки лежать на городі. Лежать прямо на городі. Біля житлового будинку. На одному місці шприц номер 11 чи 12, я вже збився. Це вже у нас 13-й. Чотирнадцятий, п'ятнадцятий, от тут прямо вже 16-й, ось лежить вже 17-й, і ще в кущах, бачу, лежить 18-й, 19-й, і з іншої сторони ще лежить, бачу, 20-й, а ось прямо неподалік від цього місця діти грають в футбол. Моя мрія, Україна, здорова країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. А тут у нас лежить рядом шприц номер 21. А тут рядом шприц номер 22. І там ще біля них 23, і там ще, бачу, далі 24. Тут номер 26 і номер 27. А там, вон, бачу, вже лежить і 28, і 29. Буквально за 10 хвилин біля близько 30 шприців побачили. Ось граються маленькі дітки, футбол. Ось наш і 30-й шприц, буквально прямо біля самого під'їзду. Дивіться, буквально ось лежить шприц. І ось пішли маленькі діти. І буквально ось під самою бордюрою, видно, що десь на днях тут прибирали, але от видно, що ще такий, як сказати, свіжий, чи сьогоднішній, чи новенький, чи вчорашній. Просто шприц, якого використав наркозалежний
чоловік, чи думаю, чи жінка. Всім. Ми сьогодні з дружиною буквально так біля 10 хвилин покаталися по нашому місті. Буквально біля 1-2, біля 3 домів. Ми буквально десь за 10 хвилин знайшли близько 30 шприців. Ми проти того, що відбувається в нашій країні, проти того, що люди продають наркотики і люди вживають наркотики. І ми віримо, що наша країна зміниться і просимо ворожі силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторну, мальовничу, мою рідну батьківщину. Наркотик, іди геть з моєї України. Не дам я тобі вбити жодної дитини. Алкоголізм, іди геть з моєї України. Допоки я живий, у мене є ще сили. Моя мрія – Україна – християнська країна, а не духовна мертва напівруїна. Серце царя в Божих руках – це не мої слова, це з біблійних цитат. Проїхали ще пару метрів буквально, і знову лежить два шприца. От. По дорозі побачив мого, як сказати, знайомого друга Костю, який погодився нам сьогодні розказати історію про... Про те, що наркотики – це зло, і не употребляйте каплі, субітекс, навіть не вздумайте пробувати ці наркотики, того, що це дуже велика біда і дуже важко з них вилізти. І всім вам хочу сказати, не вздумайте навіть починати. Просто, Костя, розкажи от, за своє життя і скільки зла наркотик приніс в твоєму житті. Це просто для того, щоб молоді люди, школярі, яким я в школах розказую про здоровий спосіб життя, щоб вони знали просто не на своєму досвіді, а просто свого негативного досвіду, до чого наркотик призводить. До чого наркотик призводить? Спочатку він, як завжди, ейфорія від нього. Скільки років ти попробував перший раз? Я попробував перший раз 18 років, все в мене було добре, все класно получалося, мені подобалося неоднократно. Потім почалися долги, тому що треба було на наркотики кожен день гроші, бо почалася торба, почалося виноситися все з дому. Була в мене машина, і за наркотика, і за того, що я так накулився цими каплями, я побив машину. Ми не зняли це відео просто, щоб вам, знаєте, рекламу якусь робити. Це для того, щоб ви дійсно взяли для себе висновки. І, дорогі дітки, школярі, я вас прошу, просто не пробуйте цю отруту. І моліться також за Костю, щоб Бог допоміг йому дійсно йти по цій правильній стежині, звернутися до Бога. Бо це дуже велика біда, це дуже велика біда. Навіть не вздумайте пробувати. Дуже вас прошу. Скажи, діти, що прошу. Ти був спортсменом, прошу. Правда? Був спортсменом, мастер спорту по карате. Мастер спорту. На велосипеді ти, так? Да, на велосипеді, велосипедним спортом займався. Подивіться, що в мене превратив наркотик. Просто дуже-дуже вас прошу, буквально... не вздумайте туди влазити, не вздумайте. Буквально десь 6-5 років тому я повернувся з Америки, коли я змінив своє життя, почав читати Біблію, жити християнськими принципами. Костя був з другої компанії, да? І якби, так як я в школі розказую, всі друзі твої, правда, сміялися да, з мене. Всі сміялися, думали, казали, що я ненормальний. Що він собі гоне, що він типу, там, на приколі. І час все ставить на свої місця, і ти бачиш, хто з твоїх друзів йшов по правильній дорозі, а хто йшов просто за сліпими. А хто йде за сліпими, той рано чи пізно впаде в прірву. Тому читайте Біблію, моліться до Бога, не дивіться на тих людей, які йдуть за стадом, які йдуть за всіма. Майте свої погляди, свої цілі і разом з Богом досягайте цих цілей. От. Дякуємо вам, розповсюджуйте це відео всім своїм друзям. Не будьте байдужими до цієї проблеми, яка є в нашій країні.